Минулої доби в Одеському регіоні зафіксували 215 нових випадків коронавірусу. З них 49 у одеситів. Ситуація з ковідом продовжує погіршуватися. Станом на 4 жовтня в Одеській області вільними залишаються близько 33% ковідних ліжок. В облдержадміністрації також зауважили, що нехай наразі Одеська область не серед лідерів захворюваності, але ситуація все ж погіршується. Зараз ми, на жаль, констатуємо другий підйом захворюваності цього року. І ви пам'ятаєте всі про те, що вірусологи сказали про те, що ми зараз стикаємося з дельта-штамом вірусу ковіду. І ми можемо сказати, що він протікає більш агресивно в порівнянні з тим періодом, який був попередньо. Борис Волошенков також відзначив, що під час першого підйому захворюваності головним способом боротьби з пандемією були карантинні обмеження. То зараз головна зброя проти вірусу – вакцинація. Лише за минулу добу в Одеській області вакцинувалися 6544 особи. Всього ж в регіоні імунізовані лише 25% населення. Зазначу, що крім цього триває організована вакцинація працівників закладів освіти. Наразі вже хоча б одну дозу щеплень отримали 80% колективів у 944 навчальних закладах Одещини. Нагадаю, що в Одесі щоденно працюють центри масової вакцинації, в яких пропонують препарати від трьох виробників – Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca.